Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Ісус сказав до своїх учнів: так як було у дні Ноя, так і буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег. І не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх. Так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелять на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку не думаєте, прийде Син Людський. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя. На початок трошки порозважаємо над цим періодом Адвенту, який ми переживаємо приблизно місяць перед святом Різдва Христового. Взагалі цей час ділиться на два періоди. Перший період – це від першої неділі Адвенту, тобто від сьогодні, до 17 грудня. Це три тижні, коли в літургії Слова Свята Церква подає для нас, напоминає, повчає про той Адвент нашого життя. Адже ціле наше життя – це є часом очікування. Очікування на зустріч з Господом. Цю хвилину, про яку ми говоримо, що Господь прийде, це може бути останній день цілого світу, але це може бути останній день мій. Коли Господь прийде, не завжди ми радісно очікуємо на цей день. Бо дійсно людина в незнане або незнане те, що обіцяне лише Богом, незнане очікує, ну, не те, щоб з великою радістю, але трошки з такою пересторогою. Це що стосується цієї першої частинки. Друга частинка, відповідно, це з 18 чи 17 грудня по 24, це безпосереднє приготування до свят Різдва Христового, до того в спомину першого приходу Ісуса Христа на землю, як малої дитини. Якщо ми говоримо, що розпочали переживати цю першу частину, котра говорить про цей другий прихід Ісуса Христа, то варто нам все ж таки замислитися над тим, що нас, чого нас повчає Адвент. Саме що слово це означає. Адвент – це є період, час, період очікування.
Щоб нам приблизити зрозуміння того часу, напевно, вже не один раз ви чули таке порівняння, коли в давнину цар Вельмож мав приїхати до певного міста, він висилав перед собою посельство, яке їхало і говорило, що за певний період часу до вас навідається господар, до вас навідається цар чи вельможі. І ось цей час, коли вони довідалися, що він має відвідати їх до самого приїзду, це був час приготування, час очікування на цю особу, на цього достойника, на цього царя. Це є, називався, власне, час Адвенту, час очікування. Ми переживаємо цей час вже від нашого народження аж до хвилини, коли Господь Бог повернеться вдруге, як сам Він сказав. І Євангелія сьогодні порівнює до злодія, що прийде, Ісус каже, вдруге, неочікувано. Неочікувано не для Бога, а неочікувано для нас. В тій хвилині, можливо, в якій ми найменше це сподіваємося, найменше. Ми собі плануємо життя, стараємось так планувати в завтрашній день, планувати на найближчий час, маємо якісь плани. А ось Господь каже, в свої плани ти навіть не закладаєш того, що моєї зустрічі з тобою. Дійсно, хто з нас планує, що прийде хвилина, що я зустрінуся з Господом Богом? Ніхто навіть про це не думає. Ми є свідомі того, що буде ця хвилина. Не можна сказати, що ми себе в якийсь спосіб ошукуємо. Ми це знаємо, але якось не хочемо про це думати. Прийду, сам Ісус каже, і вас до себе візьму. Ісус не каже, що Він є злодієм. Бо злодій несе лихо, злодій несе зло, злодій несе нещастя в якомусь сенсі. А Ісус каже, як? Тобто прийду неочікувано для тебе. Але ця неочікуваність, це не буде для нас, не буде нести для нас якогось зла, якоїсь навіть скорботи. Лише радість. Радість зустрічі з Господом Богом. Не можу не вспомнити сьогодні нашого архієпископа, помершого Петра. Сьогодні якраз є 6 місяців, перепрошую, як він відійшов з цього світу. Власне, радість. Не раз ми вже споминали, коли знайшли його, в нього була посмішка, усмішка на устах. Можливо, вона відображала те, що він вже бачив Господа Бога. Неочікувано, можливо, для нас, але Бог найкраще вибирає цю хвилину, цей плід, яким є людина, щоб покликати з цього світу. Найкращим є день. І отож Ісус сьогодні в Євангелії каже, будьте готові, чувайте, чувайте. В Євангелії є така притча про жінок, які чували, в яких були лампи запалені. А були також жінки, в яких лампи цієї олії не було. Не очікували, і, власне, їхні лампи були згашені. Наше очікування, наше чування, це що означає? Завжди бути готовим стати перед Господом Богом. Завжди. В кожну хвилину. Адже навіть це не від нас залежить. Але від нас залежить бути готовими на цю зустріч. Від кожного з нас особисто. Дорогий час Адвенту, чи є час теж для кожного з нас такої духовної переміни. Духовно змінитися на краще. Очікувати. З радістю очікувати те, що я казав в прикладі, той вельмож, який має приїхати, розпочинається очікування прибирання,
розпочинається прикрашення своєї домівки, має прийти гость. Має прийти той, котрого я очікую. Дорогі, нехай цей час Адвенту, котрий ми розпочинаємо, буде для нас такою доброю нагодою все ж таки замислитись над тією хвилиною, про яку ми знаємо, що вона буде. Хвилиною зустрічі з Ісусом Христом. Не знаємо коли, не впевнені коли, але впевнені, що вона буде. Щоб на цю хвилину, на цей день, на цей рік, можемо це назвати будь-як, ми були приготовлені. Ми очікували на зустріч. Щоб для нас не було це несподіванкою, знову ж таки вертаючися до Святого Писання, щоб не було цієї несподіванки, як злодій. Господи, а я ж не очікував, що ти мене вже хочеш покликати з цього світу. А я вже не очікував, що ти зараз хочеш зустрітися зі мною. Для того, дорогі, нехай кожний з нас вслуховується в ці слова, в це слово «чувайте», «очікуйте», «будьте завжди готові». Бо в хвилині, в котрій навіть не здогадуєтеся, Син людський прийде. Амінь. Зараз, дорогі, так як є перша неділя Адвенту, я освячу цей вінок адвентовий, який стоїть перед нашим вівтарем, яким символізує Адвент, тобто ці чотири свічки, чотири тижні Адвенту, як я вже споминав на початку служби Божої, а ці зелені галузки – це є символ нашої надії, яка перемагає смерть. Молімось. У Тебе, Господи, тисяча років, як один день, а проте невпинно нагадуєш нам вустами апостола, щоб ми прокидалися зі сну і чекали на день спасіння. Просимо Тебе, поблагослови цей вінок, щоб, дивлячись на ці зелені галузки, ми відчували святу тугу і надію на спасіння через Христа Господа нашого.